В Україні за минулі вихідні лише потонуло 25 людей, а з початку року вода забрала життя вже понад пів тисячі українців. Через недбалість дорослих гинуть і травмуються діти. Сумну статистику поповнюють також люди на підпитку, ті, хто плаває, пірнає в водоймах з необстеженим дном, і люди з серцево-судинними захворюваннями. В них просто зупиняється серце. Поступає сигнал на пульс, ми бігаємо, в течение 3 хвилин ми входимо на воду. Поставлені задачі. Єдиний в області рятувально-водолазний підрозділ розміщується в центрі Миколаєва. До найближчого пляжу Стрілка катером 4 хвилини. До дикого, але улюбленого містянами берега на Намиві – 15 хвилин. Тож часто рятувальники приїздять, аби врятувати вже бездиханне тіло. Водолаз Дмитро пам'ятає один щасливий випадок. Принув з пірса, закінчили сили, танув. Добрались ми туди в течение 10 хвилин від нашої бази дислокації. Достали чоловіка з води живий, стараємося добратися, а там вже. Тому що чоловік може продержатися на воді 10 хвилин, 15 хвилин, може і 2 хвилини продержатися. У місті спостережна вишка, троє моряків і човен є лише на офіційному пляжі Стрілка. Раніше там на дні були ями і тонули по кілька людей за сезон. Водолаз Геннадій особисто врятував 18-тьох. Ями засипали, тож останніми роками тут доволі спокійно. Бывает, распивают спиртные напитки, ну, со своей стороны мы делаем замечания. Если же не помогает, мы вызываем полицию. Заплывают за буи, конечно, но глубина 1,5 метра, можно и в ложке воды утонуть. Узбережжя лиману в мікрорайоні Намив полюбляють сотні відпочивальників. Хоча тут не можна купатися. На необстеженому дні скло, каміння та метал. Людей не спиняє і відсутність рятувальників. У кожного свої правила поводження на воді. Чувствуєш себе нехорошо, то краще в воду взагалі не заходити. У мене голова болить, я в воду не полезу. Ми намагаємося просто не запливати глибоко. І рахувати на свої сили. У людей з хронічними хворобами серцево-судинної системи через фізичне навантаження може статися серцевий напад. Але головні у групі ризику – нетверезі відпочивальники. На підпитку людина переоцінює свої можливості. Він запливає далі, ніж він заплив би в трезвому виді. Він не оцінює температуру окружаючої води. Організм переохлаждається. Він запливе там на 0,5 кілометра, і там у нього случиться судорога. Все, он плыть не может, он тонет. За 1,5 місяця у водоймах області загинуло 16 людей. Це менше, ніж торік. Рятувальники разом із Червоним Хрестом проводять профілактичні рейди та майстер-класи з першої допомоги. Якщо явно в родовій полосі стоїть вода, просто перевернули на себе, слили цю воду і працюємо далі. Сюди ми ставимо основання ладоні, контролюємо свої пальці, щоб не зламати чоловіку ребра. І на глибину 5-6 см, частотою 100-120 нажатів в секунду, робимо компресії. Минуту. В країні за минулі вихідні загинуло 25 людей. З початку року вода вже забрала життя більше 500 українців. За даними рятувальників, найчастіше через недбалість дорослих гинуть і травмуються діти. Олена Горячева, Олексій Осецький. Факти. ICTV.